Заробляли на військовозобов'язаних. На Тернопільщині правоохоронці викрили працівників одного з районних ТЦК, які вимагали з чоловіків гроші за уникнення від мобілізації. За даними Нацполіції, організував корупційну схему керівник терцентру, залучивши ще 4 осіб, троє з яких працювали в ТЦК. У місяць оборудка приносила ділкам до 150 тисяч доларів незаконного заробітку. Учасникам схеми вже оголосили про підозру. Як діяти військовозобов'язаних у таких ситуаціях? Які повноваження мають працівники ТЦК та СП? І про це буду говорити з Олександром Федієнком, народним депутатом, членом Комітету оборони та розвідки. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, доброго вечора! Як бачимо, черговий випадок, коли ловлять співробітників і голів ТЦК, які наживаються на військовозобов'язаних. От що ви порадите нашим глядачам, які можуть стикнутися з такою ситуацією? Дивіться, ну в першу чергу це, звісно, не давати хабаря і не провокувати самим співробітників ТЦК і не вести провокації, на які можуть надходити з боку співробітників ТЦК. Звісно, якщо співробітники ТЦК намагаються у вас тим або іншим чином запропонувати вам, щоб ви їм дали хабар, то звернатись до правоохоронних органів, до того ж самого Служби безпеки України, Державного бюро розслідувань, бо всі ці злочини притягуються по кримінальному кодексу 369 стаття частина 3 до 8 років позбавлення волі. Ви писали, що неодноразово і вас перевіряли співробітники ТЦК, але ви народний депутат і закони ви дуже добре знаєте, тому прошу вас нагадати і нашим глядачам, а якою є процедура спілкування от саме з співробітниками ТЦК і військовозобов'язаних? Так, ну я хочу нагадати, що у нас після того, як внесені зміни в закон про поліцію, новий закон про мобілізацію, 560-та постанова Кабінету міністрів України, 559-та постанова Кабінету міністрів України, де чітко тепер все виписано. Що раніше, наприклад, той же самий представник поліції не мав права вас підійти перевірити документи, бо ну, він тільки мав право сказати, що він в чомусь підозрюється, ви там співпадаєте з по якимось ознакам з злочинцем, можливо, і він буде перевіряти ваші документи, то зараз на час війни такого вже немає, і той же самий представник поліції може перевірити там ваші документи. Представники ТЦК також під час проведення спільних рейдів з представниками правоохоронних органів, тобто поліції, мають право вас перевіряти документи. Хочу звернути увагу, що представники ТЦК мають право перевірити документи, наявність військово-облікового квитка, тому всім чоловіків обов'язково потрібно собою мати при собі і військовозобов'язаним військово-обліковий квиток, воєнний білет, да? Військовий квиток. І під час, коли до вас підходять представники ТЦК спільно з представниками поліції, ну, звісно, на їх запит пред'являти. Обов'язково звертайте увагу на те, щоб на представниках поліції або представниках ТЦК, хоча представники ТЦК, значить, теж забезпечені бодікамерами, була бодікамера, звертайте увагу, щоб відбувалася запис вашого, називаємо так, комунікації. Все інше повинно відбуватися ж таки в межах чинного законодавства. Ну і з урахуванням етики. Ті випадки, які, на жаль, були у мене, не завжди відповідали критеріям етики, але це пов'язано з тим, що, на жаль, зараз в ТЦК повертаються військовослужбовці, які були, умовно кажучи, комісовані, тобто вони вже не можуть виконувати безпосереднє завдання в бойових діях, ну і от їх там розподіляють до деяких ТЦК. Я розумію, що ці військовослужбовці все ж таки пройшли війну і мають відповідні синдроми, можливо, ПТСР. Ми не знаємо цього. Да? Ну, принаймні, так, ми будемо обережні в встановленні діагнозів однозначно. Да. Ні, ну дивіться, я ж не знаю, що. Я знаю, що зі мною спілкувались достатньо некоректно, угу. Одразу перейшли з погрозами, тому
на... Тобто емоційний стан може бути загострений. Я Різне, правильно так. розумію? Я завжди кажу, що не треба провокувати. Я теж себе веду дуже обережно, дуже акуратно, бо всі ці люди зі зброєю і жодним чином не потрібно провокувати ані поліцію, ані військовослужбовців, які там підійшли вас щось перевіряти. А якщо от ви сказали, треба перевіряти, чи ведеться запис на бодікамері, по-перше, як? І по-друге, наприклад, якщо відмовляють в доказах цього, що робити? Ви можете самі знімати, ніхто вам не це не заборонено діючим законодавством, тобто громадянин України військовозобов'язаний може попередити, що він буде знімати. Ніхто йому не має права заборонити. Інколи там буває, я бачив відео, що там або представник ТЦК каже, ви не маєте права мене знімати. Ні, шановні представники ТЦК, громадяни України військовозобов'язаний мають право вас знімати, бо це не заборонено діючим законодавством. Ще одне уточнення. От у мережі зустрічали заголовки про те, що і поліція, і представники ТЦК іноді не визнають інформацію з резерв плюс, а також роздруківку з нього військово-обліковим документом. Тож, чи є він таким згідно із законом? І на які нормативні акти необхідно посилатися при аргументації, і що робити, якщо перевіряльники, наприклад, відмовляються визнавати цей документ? Дивіться, це врегульована постанова 559-ї, тобто можна посилатись на неї, де чітко визнано, що військово-обліковий документ може бути або в паперовій формі, або в електронному вигляді. Далі там чітко виписано, що перевіряльник повинен запропонувати військовозобов'язаного, щоб він, якщо він відкриває цифровий документ, відкрив там відповідний штрих-код, який він може своїм відповідним пристроєм зісканувати. І далі він на свій телефон або на свій гаджет перевіряє, чи отримує відповідні дані про цю людину вже з реєстру оборів. Тобто він буде розуміти, хто стоїть перед ним і так далі. Якщо йому потрібно його ідентифікувати остаточно, і якщо, наприклад, є у такої людини додаток дій, він може відкрити, бо там буде все ж таки фото. Але при цьому, коли він отримає з реєстру оборіг відповідну інформацію, у нього також буде фото, до речі. Тому це врегульовано відповідно 559 постанови. І коли, наприклад, перевіряючі підходять до військовозобов'язаних, громадян України кажуть, нам от ваша там історія з резерв плюс не цікавить, діставайте військово-обліковий квиток, то військовий квиток громадян України, військовозобов'язаний може послатись на 559 постанову, де чітко це все врегульовано, що зараз як електронний, так і паперовий можуть бути військові документи. Кілька днів тому ви повідомляли про випадки накладання штрафів на військовозобов'язаних, навіть після вчасного оновлення даних в резерв плюс. А можете розказати докладніше, от чому навіть після оновлення може бути застосоване стягнення? Давайте ми той випадок і ті кейси, які я повідомляв, трохи розберемо. Дивіться, є питання оновлення, є питання постановки на облік. Тобто, коли закон вступив в дію, в законі було чітко вказано, що громадяни України мають відповідний там двомісячний термін, щоб себе поставити на облік та оновити дані. Про що йде мова? Наприклад, є якийсь відсоток військовозобов'язаних громадян України, які взагалі не стояли на обліку в ТЦК. Що вони роблять? Вони роблять через резерв плюс, надсилають дані про себе, які потрапляють в систему оборіг. Система оборіг їм відповідає, що вам потрібно звернутися до ТЦК для того, щоб там щось уточнити. Вони, на жаль, не звернулись вчасно, коли прийшли до ТЦК, то, звісно, ТЦК їх наклав на адміністративне стягнення. Мова йде про те, що вони не стояли на обліку. Якби вони вчасно прийшли і поставились на облік, тоді б штрафи до них не застосовувалися. Ті штрафи, які були застосовані до тих громадян, які звернулись до мене з скаргами, були стосувалися у одного, де було військово-облікового квитка, він просто його втратив, одного його викрали, а ті інші взагалі не стояли на обліку, хоча так, через резерв плюс вони оновились. Тому, звісно, треба було вчасно громадянам України, військовозобов'язаним, просто оновити, не оновити, а стати на облік відповідні через центри комплектування, а далі вже, якщо це потрібно, оновити дані через резерв плюс. Ті, хто стояли на обліку, вони просто оновили дані і все. Пане Олександре, на завершення хочу почути ваші прогнози щодо того законодавчого казусу. Це стосується військовозобов'язаних категорії вікової 18-25 років. Завтра будете розглядати цей законопроект щодо їхньої мобілізації? Ну, це не казус, дивіться. Так, завтра на комітеті ми будемо розглядати цей законопроект. Якщо коротко, то цей законопроект буде стосуватись
тієї того сегменту громадян України, які були, наприклад, на час військового стану обмежено придатними, і якщо вони у віці від 17 до 25 років, в цьому законопроекті пропонується їх не мобілізовувати. Я вам дякую, пане Олександре. Я впевнена, що ця розмова була корисною для наших військовозобов'язаних. Це був Олександр Федієнко, народний депутат, член Комітету з питань національної безпеки Верховної Ради України.